Привіт. Головне, не до мене біжить уже. Тебе давно не бачила, да? Конечно, конечно. Потелепало. Ага. Крутит. Довольно. Вона там жде, бачиш, як обично. І назад нагріється. Ну, конечно. Розмінка утрення. Зарядка, да? Я думала, ти полетиш сквозь мене. Ага. По-любому. Ой, буду морозець хороший. Я скажу. Ганяю. Порожняко. Голубей пошла погоняла. Ну, конечно, конечно. Давай, быстрей бежи, быстрей. Уши положила, летит. И главное до тебе. Сквозь ноги. До мене дуже не біжить. Мене воно кожен день бачить. Да? Ах ти ж. Морда ти. В пушку. Ну, конечно, конечно. Хоть немножко все равно залетит, да? По-любому, да? О, все. Двадцять четверте лютого 2023 рік. З вами я, Олександр, як завжди, на зв'язку, місто Дніпро. Минув вже рік після рік повномасштабного вторгнення, рік болю та втрат, рік випробування для кожного. Я багато не буду казати, але хочу згадати одну відому цитату. Першими ламались ті, хто вірив, що скоро все закінчиться. Після них ті, хто не вірив, що це колись закінчиться. Вижили ті, хто фокусувався на своїх діях. Без очікувань про те, що може чи не може статися.
просто фокусуйтесь на собі, люди добрі. Та на своїй сім'ї. Все інше нічого не варте. Буду вдячний, якщо ви напишете, як починався ранок 24.02.2022 для вас. І що перше ви подумали? Які були, ну, як ви це все бачили зі своєї сторони? Кожного своя історія. В цей день не хочеться розваг, посмішок. Адже війна триває, і ти не знаєш, що буде завтра. Українці навчилися жити одним днем. Хто б міг подумати? Але це дійсно так. Хочу сказати, що ніч минула спокійно, але при цьому були до часу ночі повітряні тривоги постійно. При всьому нам в телеграм-каналах, в новинах нічого не кажуть, нічого не повідомляють, тишина, як наче нічого й не сталося. Я радий тому, що дійсно ніч пройшла спокійно. Я радий сьогоднішньому дню, гарному сонячному дню. У нас сьогодні сонечко, весна, так сказати, прийшла. Якщо так і далі буде, то дійсно скоро буде повилазить травичка і будуть рости цвіточки. Розцвітуть. Але на самом ділі, хоч і кажеться, що сонечко, на вулиці дуже холодно, і мороз це підтверджує. -7 на вулиці відчувається так добре. Ну, є -7, це точно. Був би вітер, відчувалося б, навірно, всі -10. Ну, така ситуація. Нам кажуть, що сьогодні треба уважно прислухатись до повітряних тривог та перебувати у безпеці. І як завжди, ну, знову нам не кажуть, де нам треба перебувати, куди треба прямувати людям. Росія бачить, да, що Україна готувалась до ймовірної атаки сьогодні. Тому може завдати будь-коли удару в інший день, більш неочікуваний день. Ну, отакі новості нам кажуть. В принципі, ми ці новості і без них знаємо. Ніякого смисла в цих новостях ніхто нам і поради ніякої не дав. От як на мене, да? Перебувайте в безпечних місцях, а куди не сказали іти. Є загрози, що ворог сьогодні готує сюрпризи для нас. В повітряних силах просять бути обережними. В якому плані бути обережними, люди добрі? Ви просите, але не сформулюйте до кінця вже якось, я не знаю. Підскажіть як, і я людям скажу, може хтось з Дніпра дивиться, і ми всі послідуємо вашому прикладу, не знаю. Підсовітуйте, яким чином. Виїхати з країни, так ви нас зачинили всіх. Виїхати з Дніпра, не кожен це може. Багато інвалідів, багато... Ну, це неможливо теж багатьом. Яким чином бути в безпеці, я до сих пор не знаю, чесно сказати. Ой, добре. Уже в нас 9 часов дня. Утро починається. Сонечко прийшло. Все добре. Город живе вже достатньо. Поток автомобілів вже більший. Я коли їхав сюди, ви могли на відео наблюдати, що дійсно автомобілів було менше. Але в центрі завжди є автомобілі. І тут завжди тяжко з їздою. Всім гарного дня. І на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підтримуйте мій канал. Хоч чимось.
Всем пока.